Інформаційний вечір на каналі 112 Україна триває. Вітаю всіх, хто з нами. В ефірі програма «Чиста політика» в студії Алла Щолечева. Сьогодні з нашими гостями аналізуємо події тижня, що минає. А саме говоримо про оголошену мобілізацію, сценарій розвитку подій на Донбасі, наскільки знеціняться зарплати українців та про можливу відставку генерального прокурора. Тем багато. І про все це говорити будемо із політиками, народними депутатами. У мене в студії Андрій Лозовий, представник радикальної партії Олега Ляшка. Добрий вечір. Добрий вечір вам. По-справжньому добрий, бо сили АТО пробили коридор до Донецького аеропорту, де сьогодні наші герої, які отримали поранення, тепер мають можливість, є можливість вивезти їх на лікування. Мужньо захищають наші герої Донецький аеропорт. Про це обов'язково ми поговоримо. А зараз я передаю слово до сусідньої студії, де працює мій колега Олексій Ананов. У нього теж є гості. Дякую дуже. Я сподіваюся, що у воєнному щоденнику ми зможемо ще більш втішні новини повідомити про те, що більше поранених уже знайшли і отримали медичну допомогу, і вже могли бути доправлені до лікарів. Ну а наразі все ж таки говоримо про політичні події, про рішення політичні, які ухвалювалися в Україні, зокрема й народними депутатами. Пленарний тиждень був, і рішень було багато під скляним куполом прийнято, тому я кажу добрий вечір. І ще двом гостям, які завітали до цієї студії. Це теж народні депутати. Сергій Євтушок, народний депутат України від Батьківщини. Добрий вечір. І Ігор Алексєєв, народний депутат України від Народного фронту. Добрий вечір. Ну і, власне, будемо стартувати традиційно із інформації. Тож, Алочко, слово тобі. Дякую. Росія може в будь-який момент піти в наступ на Донбас. Тоді конфлікт переросте в континентальну війну. Про це з парламентської трибуни у четвер заявив секретар Ради національної безпеки і оборони України Олександр Турчинов. За його словами, наразі упродовж східного українсько-російського кордону зосереджено в повній бойовій готовності понад 50 тисяч російських військових. За цих умов можливо два основні сценарії. Перший – це відновлення ворогом широкомасштабних військових дій і наступ за активної участі Збройних сил Російської Федерації, наслідком чого може стати повномасштабна континентальна війна. Другий сценарій передбачає спроби Кремля не допустити стабілізації ситуації в Україні, активізацію терористичної діяльності, перетворення протистояння у довготривалий збройний конфлікт з виснаженням економічного, воєнного, морально-психологічного потенціалу України та створенням передумов для реалізації своєї мети – знищення державності і незалежності України. У цей же день Верховна Рада України офіційно схвалила указ президента щодо початку чергової мобілізаційної кампанії. За таке рішення проголосували 268 депутатів. За словами секретаря Ради нацбезпеки і оборони, в першу чергу в армію заберуть добровольців. Загалом, четверта хвиля мобілізації повинна торкнутися більше 100 тисяч людей, а саме чоловіків віком від 18 до 60 років. У той же час є категорії громадян, яких мобілізаційні заходи не зачеплять. Це люди, які не можуть бути призвані за станом здоров'я, студенти і аспіранти денної форми навчання, священники всіх офіційно зареєстрованих конфесій, батьки трьох і більше неповнолітніх дітей, якщо ці діти перебувають на утриманні батьків. Також чоловіки, які зайняті постійним доглядом за недієздатними родичами та жителі окупованих територій. Ну і до розмови у нашій студії. Пане Андрію, тем багато дуже, і про мобілізацію докладно хочеться поговорити, і про заяви пана Турчинова, якщо вже на такому рівні звучать і про континентальну війну, і про інший сценарій. Але ви почали з аеропорту, тому перше питання, як ви оцінюєте дії командування? Можливо, зараз, ну, вже настав той час, коли варто вирішити, чи тримати цей аеропорт такими жертвами, такими силами, чи, може, варто прийняти інше рішення, аби вберегти людей? Критикувати найлегше, але, ви знаєте, мені здається, Донецький аеропорт – це просто один з головних символів героїзму і відчайдушності нашої нації, там років за 100, мабуть. Це ніхто не заперечує. Ви знаєте, це вже всі визнали. Я вчора прочитав у Фейсбуці, не пам'ятаю в кого, що російська армія найпотужніша, вона може там за кілька годин захопити Білорусь, там в іншу сторону захопити Китай, там за кілька діб дійти до Парижа, але її тримає проклятий Донецький аеропорт. Те, наскільки зусиль
покладено кращими синами своєї країни, які зі зброєю в руках захищають її честь і гідність заради захисту цього важливого. Війна ж, кожна війна за всю історію людства – це часто боротьба символів. Але зараз ситуація наступати. Здавати аеропорт. Або... Знаю, що багатьом не сподобається те, що я скажу, але це правда. Безумовно, наступати. От так всі ми мріємо про мир. Дуже багато втрат. Пролилися ліки в крові. Там страшенно вдарила ця ситуація по економіці. Але ніколи нам наші діти, внуки і решта нащадків не пробачать, якщо ми сьогодні не дамо відсіч окупанту. Ми втратили величезні території, часто по відвертій дурості керівництва. І коли нападає ворог, країну треба захищати, як би не було важко. Разом з тим, життя і здоров'я наших героїв понад усе. І тому, коли наша фракція Радикальної партії Ляшка підтримала мобілізацію, ми виставили ряд вимог, на яких наполягаємо і до президента, і до секретаря Радбезу, і до міністра оборони. Це перш за все. Те, що треба збільшити термін вишколу. Те, як передбачено 25 днів вишкіл, неможливо бійця підготувати. Це замало вже. Це абсолютно замало, що не менше 2 місяці. Неможливо підготувати його для хоча б відносно рівного бою з елітними російськими військами. Там сьогодні вже не прибацані ватники п'яні з дубінками. Там елітні російські війська, там серби, там кадирівці. Частина чеченського народу, до речі, ті, які патріоти, ті, які проти зрадника Кадирова, проти Путіна, вони воюють за Україну, як, наприклад, героїчна Аміна Окуєва, яка на громадських засадах також працює в Верховній Раді помічником народного депутата нашого Ігоря Мосійчука. І насправді треба щонайменше 2 місяці. Другий важливий момент. Бійці повинні. От коли ми говоримо про життя і здоров'я найголовніше, то найлегше знаходити от продовження цієї думки, а давайте звільнимо аеропорт, давайте уступимо територію і решта маразм. Я дуже багато спілкуюся з тими людьми, які, зокрема, які постійно там, ну і по можливості приїжджають там. Що вони кажуть? Налаштовані, от дуже правильно написав комбат батальйону АУН Микола Коханівський, який цей батальйон героїчно захищає Донецький аеропорт, уже тривалий час базується в Пісках. Про те, що війна має тривати до перемоги. Ті, хто ризикує життям постійно за Україну, вони вправі вирішувати, звільняти аеропорт чи ні. Бійці, які там напередові, вони не хочуть звільняти, вони йдуть до кінця. І коли ми говоримо про життя і здоров'я, то ми повинні копати глибше. Чому у нас тільки військовий вишкіл для бійців? Має бути обов'язково медичний вишкіл. Дуже багато життів вдалося зберегти і вдасться зберегти, якщо він буде. Дуже багато важких поранень могли б мати значно менш трагічні наслідки. Ви знаєте, там от серце кров'ю обливається, коли приїжджаєш в шпиталь і бачиш там хлопців по 19-20 років, які без руки, без ноги, знаючи, що якби вони пройшли медичний вишкіл, якби в них були відповідні медичні засоби захисту, то, наприклад, от при багатьох вогнепальних пораненнях руку чи ногу, кінцівку можна було врятувати, якби у бійця був апарат Єлізарова з собою, який небагато важить, я постійно намагаюся по можливості передавати. І дякую всім, хто це робить. А багато бійців були ампутовані кінцівки через те, що в них після цих поранень не було. Пане Андрію, але наразі все ж таки ситуація виглядає так, що бійців, принаймні хто поранений в аеропорту, їх треба як мінімум доправити до медичної допомоги. Безумовно, я про це і кажу. От я хотів би зараз все ж таки цю розмову продовжити тут із гостями цієї студії. Дякую дуже, ще до розмови із вами. Ми повернемося і ваш відгук на ситуацію. Це найгостріше те, що є в останні кілька днів, і зокрема і сьогодні. На щастя, дійсно вже зараз останні повідомлення, що вдалося принаймні 14-тьох, і я сподіваюся, що ця цифра зростатиме, а поранених вивезти. Перш за все, потрібно подякувати захисникам Донецького аеропорту, велика їм шана. І я пам'ятаю засідання парламенту декілька днів назад, коли була найгостріша ситуація, були повідомлення, що одні інформаційні агентства повідомляли, що Донецький аеропорт захопили, інші повідомляли, що ось-ось майже захоплять. В парламенті була оголошена інформація від комбатів, які знаходились безпосередньо на передовій, які сказали, що Донецький аеропорт наш, Донецький аеропорт ми ніколи не віддамо. Тому я хочу підтримати Андрія Лозового і сказати, що Донецький аеропорт – це, перш за все, показник мужності нашого українського народу. І я впевнений, що Донецький аеропорт ніколи не буде зданий, і це буде лише першим кроком до відновлення
територіальної цілісності нашої країни. На сьогоднішній день, шановні колеги, ми всі говоримо про те, що кордони України в своїх межах і Україна має бути цілісна держава. Є вислів дуже серйозної людини, я зараз скажу, це Надія Савченко, яка чітко написала: не п'яді землі. Тому, відверто кажучи, звісно, герої. І Андрій чомусь сказав, що не сприймуть його відповідь, що потрібно наступати. Кожен військовий експерт сьогодні говорить про наступ. Це можливо... Пане Сергію, але от насправді депутати і взагалі парламент, вони ж можуть пропонувати свої рішення, можуть приймати ці рішення. Наразі от треба наступати, чи треба дотримуватися перемир'я, треба чекати якихось результатів і можливостей нормандських перемовин у нормандському форматі, чи треба брати ініціативу у свої руки? От зараз нібито от інша сторона, вона як і хоче перемовин, але водночас посилює обстріли. Я би хотів сказати, що ніхто кордони України не змінював. І Україна має бути цілісною і в Донецькій, і в Луганській областях. І те, що там частина зараз сепаратистів і російських військ, це тимчасово, по-перше. По-друге, хотів би сказати, що формат потрібно розширювати. Сполучені Штати мають бути в тому форматі однозначно, але там не має бути сепаратистів. Тому що буквально на минулому тижні ми чітко зафіксували, що вести переговори з терористами ми не будемо. Але Росія... А Олександр Турчинов, тим не менше, каже, що один із можливих сценаріїв – це повномасштабний наступ. І, вочевидь, секретар Ради національної безпеки безпідставно про це не говорив без парламентської трибуни. Пан Турчинов має інформацію, можливо, ту, котру ми ще не маємо. Тому що він чітко, там чітко в нього інформація про те, скільки військових Російської Федерації на кордоні. Яка техніка? Він озвучував ці дані. 52 тисячі на кордоні, за межами України. 36 тисяч бойовиків є на території України, 8,5, із яких 8,5 тисяч – це кадрові російські військові, принаймні, за даними Турчинова. Від такої оперативної інформації у Турчинова чітко з'являється бачення, що може бути повноцінний, повномасштабний наступ. А що Верховна Рада повинна от приймати з цього приводу? З передньої лінії фронту теж надходять такі меседжі. І навіть ті ж самі волонтери, котрі там довозять зараз, ще їх небагато, але все рівно, ризикуючи життям, довозять і харчі, і форму, і все нашим військовим, вони теж звернули увагу на те, що останні тижні відбувається інший процес, який був до того. Але роз'ясніть, будь ласка, що нам треба далі робити? І будемо передавати після цього слова до іншої студії. Все ж таки чекати того, що переговори, імовірно, почнуться 21 грудня у Берліні, наприкінці січня в Астані, що будуть якісь результати, чекати перевірок ОБСЄ, чи якось діяти самим, ухвалювати якісь рішення на рівні парламенту, чи діяти в рамках антитерористичної операції. От що робити? Фактично ситуація ніби ніяк не розвивається, але ми маємо жертви. Я би хотів би все ж таки повернутись до заяв голови Ради національної безпеки, секретаря Ради національної безпеки і оборони. Однозначно, ті заяви, які він давав, ті цифри, ті загрози, які він озвучував з парламентської трибуни, безумовно, це інформація, яка безпосередньо підтверджена з місця окупованих територій, і безумовно пан Турчинов жодним чином не спекулював такими фактами, і дійсно є загроза, дійсно є факти того, що бойовиків на території окупованих територій, на території більше навіть зараз, ніж українських військових. А українська відповідь адекватна, принаймні мобілізація, яка оголошена. Давайте ми от почнемо зараз з іншої студії це обговорювати. Алечко, слово вам. Так, от стосовно мобілізації. Зараз багато хто, тих, хто має підлягати в цій мобілізації, пише і говорить про те, що, хлопці, ну давайте тоді по-чесному. В нас в країні антитерористична операція, в нас не воєнний стан. Яка може бути мобілізація? При всій повазі офіційно до багатьох оголошено людей, які це озвучать, я абсолютно розділяю ту думку, що в нас війна. Ну, які АТО? Ну, тобто, всі це розуміють, війна. Але... АТО це можна було називати там, ну, в травні місяці, там от... Одна з головних наших перемог в цьому конфлікті, там, Маріуполь, я пам'ятаю цю ніч на 13 червня, це було класичне АТО, коли зачищалося місто від сепаратисту, а от
наприклад, уже Дебальцево, це війна в класичному розумінні слова там кінця 20-го століття. Ви, на жаль, не дали мені договорити по мобілізації, тому що є ряд ще важливих наших вимог, в яких є і відповідь на ваше питання. Це не тільки збільшення вишколу бійців, і не тільки обов'язковий медичний вишкіл, а й в першу чергу треба спрямовувати на фронт добровольців. Тому що вже ні для кого не таємниця, я це спостерігаю з початку травня, коли ми допомагали добровольчим батальйонам багатьом. Безліч людей, героїв, які самі рвуться на фронт, багато з них не вміють, але хочуть вчитися, і ця війна показала, що можуть вчитися. Якщо є бажання, якщо є внутрішня воля захищати свою країну. Для них чи не оформляють, чи ще якісь бюрократичні перипетії. Я, наприклад, мені сьогодні звернувся боєць Айдару, якого я знаю, хірург Женя Строкань. Він зараз в Щасті, дуже рветься в Донецький аеропорт. Йому, якщо туди поїхати, його оголосять дезертиром. На жаль, в зв'язку з командиром Айдару, з моїм побратимом, справжнім командиром, з моїм побратимом в Раді Сергієм Мельничуком зараз немає, він теж зараз десь от в зоні небезпечній, не можу називати, де я позвонив людині, яка там відповідає за це, пану Пташнику, він говорить, він відмовляє. Тобто бійця через бюрократичні процедури, героя, який рветься в Донецький аеропорт, саме пекло, де наші ангели світла з автоматами в руках всю цю нечисть не дають їй захопити аеропорт, він має для нього проблема туди потрапити. Тобто в першу чергу воювати мають добровольці. Далі. В забезпечення бійців. Те, що передбачено про форму і зброю, цього дуже мало. Засоби захисту, нормальне харчування, якщо люди будуть впевнені, дуже для багатьох людей, які от, про це говорити неприємно, жахливі умови побуту, вони дуже сильно б'ють по психіці, це не залежить від героїзму людини, коли там якісь сухі... Це зрозуміло, пане Андрію, давайте наступний момент. Сухі субпродукти їсти місяць, тут на психіку навіть давить. Тому це безумовно народна війна і все тримається на волонтерах, але це неправильно. Хай та допомога, яка йде від волонтерів, іде там, так би мовити, пане в надлишок. Там скільки скупить героїв допомоги. Але цього року робити... представлено у бюджеті виділено понад 40 мільярдів, власне, тільки на Міністерство оборони. Чому це народна війна вже у 2015-му? Ні, дякувати Богу, ми дотиснули, ви трошки неправильно озвучили, на 85 мільярдів. І це ми, на весь безпековий блок. Ми наполягали на цьому. І слава Богу, що воно хоч так, разом з тим, самому законопроекті про мобілізацію нічого, крім зброї і форми, не передбачено. Далі. Я думаю, що для багатьох наших колег в парламенті було б корисно, щоб відчувати, що насправді відбувається і наскільки важливі для нас є ці події, треба перенести Верховну Раду кудись ближче до фронту, наприклад, Маріуполь чи Сєвєродонецьк, щоб чи ще краще Волноваху, щоб було чутно постійно. Опозиційний блок взагалі пропонував, щоб всі депутати зібралися і поїхали слухайте, в зону антитерористичної операції. Знаєте, чого вони це говорять? Це просто, вибачте, це кончені ублюдки, коли вони це кричали, вони нас провокували, що вони... Я вправі їх так називати, тому що в студії цього робити не треба. Перше, я жінка, по-друге, ми зараз перед вами, як перед жінкою, прошу вибачення, але повірте, це правда. Знаєте, для чого вони це робили? Це була пряма вказівка Кремля. Вони намагали, злодійський блок кремлівський намагався зірвати це голосування. Вони нас провокували на бійку. Вони знають, що з досвіду свого представника Шуфрича, що ми не будемо спокійно реагувати, коли вони ображають нас, ображають націю, ображають державу. Вони провокували навмисно на бійку в Раді для того, щоб зірвати це голосування. Голосування надважливе. Попри наші зауваження до законопроекту про мобілізацію, ми не тільки його підтримали, а й закликали колег підтримувати. Це надзвичайно важливо і слава Пане Богу, Андрію, що воно відбулося принаймні так. Має бути абсолютно чесно. Дуже хочу додати ваші колеги. Ми говоримо всі одночасно, це неможливо. Шановні просто. Колеги, ми також підтримали мобілізацію частково. І, власне кажучи, в нас є і вимоги, і застереження до цього. Перше, це максимальне забезпечення всім необхідним для тих військових, які перебувають безпосередньо на лінії фронту і обороняють державу нашу. І, власне кажучи,
Це забезпечення супроводжується ще з однією вимогою фракції «Батьківщина». Це створення тимчасової слідчої комісії, яка чітко буде фіксувати, хто і як постачає або розкрадає. Навіть зараз є для такі... цього є якісь перепони наразі. Ми зараз це ініціюємо і, власне кажучи, з першого дня роботи парламенту «Батьківщина» ці вимоги ставить. І друге, це, як би там не було, ми не можемо давати можливість бути пушечним м'ясом нашим хлопцям, які будуть мобілізовані. А скажіть, будь ласка, пане Євгене, контексті... от особисто ви в рамках цього такого, ну от перепалки, зрозуміло, що це певне перебільшення між Бойком і Турчиновим в стінах Верховної Ради, що стосувалося того, що і депутати могли би воювати, власне. От у вас є військова спеціальність, у вас є освіта військово-командного училища зв'язку 91-93 роках, у Томську ви навчалися. Хочу сказати, що зрозуміло, до слова Андрія, який сказав, що чи потрібно наступати чи ні, дуже тяжко вести бой, коли відступаєш. Це все знає будь-який військовий експерт. Саме найтяжче вести бой, коли відступаєш. Простіше наступати, це раз. По-друге, ми говорили про кордони, то їх ніхто нікому не віддавав і не віддасть. Ніяким ні Путіну, ні жодному людині, шизофреніку, який захотів собі... А ви готові воювати? А чому б і ні? Якщо я вважаю, що будь-який чоловік, який може тримати в руках зброю в Україні, має стати на захист держави, буде оголошена мобілізація, звичайно, так. Дякую дуже. Але я ще не довершу одну секундочку буквально. Я хотів би сказати, що про пушечне м'ясо, якщо ми говоримо про мобілізацію, то ми не маємо морального права давати і ставити наших хлопців, які будуть мобілізовані, як пушечне м'ясо, коли оголошується перемир'я. І маємо дати гарантію, що вони, як мінімум, мають право захиститися. І бачивши, що небезпека може загрожувати їхньому життю і здоров'ю, вони мають право відкривати вогонь, а не так, як відбувається зараз. Ну, для цього я приношу, вибачте, дуже коротко додам важливий момент. От ви знов згадували Бойка. Знаєте, чого депутати з Лодійського блоку так легко говорять, а поїхали туди? Тому що вони туди їздять спокійно, вони проїжджають, мені один з депутатів їхніх навіть зізнався в приватній, вони спокійно проїжджають там блокпости ДНР, ЛНР, спокійно в Донецьк проїжджають, в Луганськ. Вони, це абсолютно, це не просто п'ята колона Кремля, це агентура ворога під час війни, що ще більш небезпечно. Хоча, якби це, відкинувши те, що думка ця звучала з вуст Бойка, то в принципі це правильно, щоб депутати частіше туди їздили, тому що якщо перед виборами їздили всі, кому не лінь, то після виборів одиниці людей туди постійно їздять. Дякуємо дуже, пане Андрію, пане Ігоре. Я особисто вже разів 8 був після виборів, і більшість депутатів з нашої фракції теж закликаю колег брати приклад. Дякуємо вам, Ігор Алексєєв, далі. Народний фронт так само одноголосно підтримав і проголосував за часткову мобілізацію, і тут багато розкривало зміст цієї мобілізації. Мої колеги не сказали про одну важливу річ, це питання щодо переведення економіки, переведення підприємств на роботу в особливий період. Що це означає? Це в тому числі і в першу чергу забезпечення безперебійної роботи підприємств військово-промислового комплексу. Як ми знаємо, ми в бюджеті на 2015 рік передбачили, і я вважаю, що це є великою перемогою і відповідальним кроком в умовах обмеженості фінансових ресурсів. Той обсяг бюджетних коштів, який виділений на оборону, змушує нас їх використати, раціонально. І тут наше завдання проконтролювати і не завантажити роботою підприємства ВПК. А наскільки здійснюється ось це рішення і Верховної Ради, і бюджетний рядок? Наскільки це втілюється в життя врешті-решт? Тому що зараз напруження, зараз ми бачимо от гостра, гаряча точка, це Донецький аеропорт. І здавалось би, ну повинно напряму залежати. Виділили гроші, краще воює армія, краще забезпечена і більш боєздатна. Ну, насправді для мене було показовим кілька сюжетів, які були в засобах масової інформації, коли презентувалася розконсервована військова техніка, яка була за останні декілька тижнів відновлена і відправлена на передову. Війна і, власне, воєнні дії – це не дешева справа, яка лягає важким тягарем на національну економіку. Про це говорила Валерія Гонтарева у стінах Верховної Ради. І, власне, про її звіт далі будемо говорити. Алло, слово тобі. Дякую.
Нацбанк не винуватий в падінні гривні. Про це заявила голова фінустанови Валерія Гонтарева. Каже, девальвацію спричинили загальна ситуація в економіці та війна на сході країни. Також НБУ більше ніколи не буде фіксувати курс національної валюти. А купувати долари, на думку Гонтаревої, українцям взагалі не треба. Мовляв, це лише збурює паніку на ринку. Валюту купувати не треба, тому що кожен, хто хоче купити валюту, створює паніку. Якщо ви їдете за кордон, ви можете використовувати вашу платіжну картку, де буде і платити платіжною карткою все, що заманеться. І на початку виступу Валерію Гонтареву закидали грошовими купюрами. Лідер радикальної партії Олег Ляшко кинув їй долари зі словами «Це знецінена вами валюта». У відповідь голова НБУ сказала, що вона не народний депутат, тому не звикла до такого цирку. Перевірити справжність розкиданих Ляшком банкнот дав доручення правоохоронним органам голова Верховної Ради Володимир Гройсман. На його думку, такі дії народного депутата неприпустимі в залі парламенту. А поведінка Гонтаревої припустима, можна подумати. А гроші, що вона прийшла, гроші фальшиві, відчиталася? Гроші фальшиві, їх приніс Верховну Раду. Я купив 8 тисяч доларів за 25 гривень. Тобто, виявляється, а я тільки хотіла спитати, чи може ви всі, всією фракцією там збирали? Це не є таємниця, вони продаються вільно. Як суд. Ну, це не фальшивка, класичним розумію. Ну, зрозуміло. Це сувенірні гроші. Пане Андрію, насправді... Чи почули ви те, що хотіли почути у звіті Валерії Гонтаревої? Ну, взагалі ні. Тобто там абсолютно, попри те, що вона читала з папірця, там чи... Абсолютна ахінея, вона сама не зображає, що несе. Ви вдумайтесь, Гонтарєва каже, я попробував всі ці дурниці слухати, і просто там, якщо серйозно думуватись те, що вона говорить, то можна зійти з розуму. От ви вдумайтесь, Гонтарєва говорить про те, що в тому долар мав впасти раніше, ще за минулої поганої влади, ніхто ж не спорить, що вона погана, але штучно стримували за рахунок використання золотовалютних ресурсів. Того робити ні в якому випадку не можна, тому що Нацбанк не повинен регулювати курс національної валюти, може лише вживати певні запобіжні заходи. І пару речей на іншу тему, і далі говорить, у нас відбулося зменшення золотовалютних резервів держави до, якщо я не помиляюсь, 7,5 мільярдів, за рахунок того, що Нацбанк за останній час спрямував ці ресурси на зміцнення національної валюти. Вона сама собі суперечить відкритим текстом. Взагалі, ну, це призначення Валентини Гонтаревої на посаду голови Нацбанку, Валерії Гонтаревої на посаду голови Нацбанку, воно було заздалегідь невдалим, і це було очевидно. Коли вона не є професіоналом, вона інвестиційний банкір, це зовсім інше. Коли ще в минулому скликанні її призначали, Олег Ляшко, який єдиний, хто проголосував проти, спитав, і ви професіонал, вона чесно сказала ні. Ну як можна довіряти таку важливу, таку стратегічну для держави галузь, таку складну для непохової людини? Слухайте, в нас багато галузей, де... Абсолютно з вами згоден. Є насправді і в світовому досвіді, і в українському винятки, коли там нефахова людина відносно адекватна на посаді, якщо в неї є внутрішня воля, якщо в неї є бажання вчитися, красти менше треба. Але щодо таких сфер, як Національний банк, в жодному випадку не може назначати людину нефахову. І те, що це була помилка, це було очевидно від початку. Але поведінка подальша Гонтарєва на посаді, яка призвела до зубожіння мільйонів людей, яка призвела до того, що людей йде паніка, люди не можуть купити долари, які хочуть. Те, що Гонтарєва сказала, не треба купляти, люди їй не вірять, тому навпаки це спровокує ще більше ажіотаж на ринку. Андрій, нас ринок забитий фальшивими доларами. Дай хвилиночку, будь ласка. Я хочу підтримати також, бо назвати звіт пані Гонтаревої професійним звітом, на жаль, просто неможливо. Це були цифри, макроекономічні показники, які, ну, чесно кажучи, так чи інакше, ми, до прикладу, розуміли, економісти там чи хто, але чи розуміли це люди? І ті відповіді, які ставили ми до пані Гонтаревої, запитання, вірніше, відповіді не надійшли. Зокрема, Іван Крулько чітко запитував, скажіть, будь ласка, де купити сьогодні валюту? В Україні 4 курси. Чорний ринок сьогодні просто жирує, вирує в Україні і все. Мільярд в день. Мільярд в день. І, власне кажучи, Гонтарєва відповідає, а для чого вам долари?
А долари потрібні, як і пересічному українцю. Чому? Тому що брали кредити в доларах. Так і бізнесменам, малого середнього бізнесу, ті, котрі ведуть бізнес із Європою, закуповують сировину за валюту і все інше, продаючи вже тут вироби за гривні. Але все ж таки, давайте не перебільшувати, тому що тим, хто платить, наприклад, банкам за своїми кредитами, вони можуть купити безготівково, не отримавши в руки, власне, банкноти доларові, вони можуть купити, але, ну, курси залишаються чимось, звісно, таким окремим. Тому що, коли ви розплачуєтеся своїми картками за кордоном, так само банк може встановити який завгодно курс, хоч 24 гривні за 1 долар, тому що йдеться про внутрішні обмінні операції самого банку. Ви говорите про ті, котрі мають кредити, так? То я в цьому контексті хочу сказати, коли лунало запитання до пані Гонтаревої, скажіть, будь ласка, ми брали кредити у валюті, зараз як нам реструктуризувати чи перевести їх і по якому курсу? Відповіді ж то немає. Ну так же ж не отримали ці люди, про яких ви говорите, відповідь, як вийти з ситуації. Тому що в них зарплата як не мінялась, так і не міняється, індексу жодного не було. Але в той же момент валюта в 2,5 рази виросла. Як вийти їм з ситуації, скажіть, будь ласка. І оця девальвація, яка є в Україні, вона приводить до того, що люди, і прийшовши на ринок, вони за той обсяг своєї зарплатні, вони не можуть купувати або прожити той місяць. Ось про що питання. І саме ключове, і саме гостре головне, вона не відповіла, а що далі? Вона не прогнозує, вона не бачить. Тому тут один висновок, це не фахівець. І тому, звичайно, у відставку. Стосовно прогнозів, вона сказала, що зараз інфляція 17 з хвостиком, але цей відсоток буде підвищено. Це пані Гонтарева сказала. Тут дуже Сергій все правильно каже, але є дуже важливий момент, який ми пропустили щодо курсу. Курс, оці коливання курсу б'є по економіці ще сильніше, ніж здається. Тому що я от спілкувався з кількома виробниками, вони купляють якісь інгредієнти за кордоном, через те, що платять в доларах, а продукцію свою тут продають в гривні. Багато дрібних виробництв вже знищені тим курсом. Багато виробництв збиткові, особливо там харчовій промисловості, яку там спеції за кордоном купляють, щось подібне. І насправді можна було б, зрозуміло, що ситуація важка, але дуже легко кивати на складну економічну ситуацію в світі України. Дуже легко сказати, що в нас війна і все погано. Але Нацбанк міг би працювати адекватно. А що відбувається? Спекулянти-аферісти під протекцією Гонтаревої щодня через чорний ринок заробляють щонайменше мільярд гривень, панове депутати, а українці у мене бідніше питання. І бідніше. Це, чесно кажучи, слухалося і виглядало як розмова глухого зі сліпим, чи глухого із німим, як там кажуть в народі. З одного боку, народні депутати з залу, звертаючись або викрикуючи, кажуть про сотні мільярдів, які видані як реструктуризації, таким чином розтрачено золотовалютний фонд. З іншого боку, Вікторія Гонтарева каже, що витрачено трішки більше 9 мільярдів доларів, 8,5 продано напряму Нафтогазу України, який закуповує газ у Росії для того, аби він не тиснув на курс міжбанківський. І близько 1,3 мільярда продано і використано в інтервенціях для того, аби підтримувати курс. Хто має рацію? Врешті-решт, ви фахівці, ви приймаєте державницькі рішення. Роз'ясніть. Коли давайте все ж таки повернемось до звіту Гонтаревої. Ми всі довго його так очікували. Справді, не все ми почули. Почули кілька макропоказників, почули посилання на важку економічну ситуацію, почули посилання на війну на Сході. Безумовно, військові дії на Сході негативно впливають, і експортний потенціал України суттєво втратив від цього. Це теж треба враховувати, і на це курс впливає. Але чи дійсно лише ці обставини могли вплинути на низький курс національної валюти? Безумовно, ні. І, на жаль, конкретних шляхів виходу з цієї ситуації, і головне, яким чином просто треба вийти, ми не почули. Для мене було дуже прикро почути інформацію про те, що голова Національного банку обурюється низькою зарплатою, яка встановлена їй. І вибачте, колега Олексій, щодо низької зарплати. Є на заходах по Чорнобилі Гонтарева приїхала на новому Мерседесі GL, який коштує, мабуть, 1100, в дорогій норковій шубі, то що їй гріх жалітися на низьку може, зарплату, коли вона... Може, це заощаджень купує. Я б хотів би все ж таки не завершити це питання. Безумовно, є багато питань до очільника Національного банку, абсолютно не хочу бути її адвокатом, але
впевнений, що не тільки питання до однієї особистості. Ми всі є народними депутатами і від нас багато залежить. Працюємо спільно, подаємо законодавчі ініціативи, які повинні стимулювати економіку. Панове, а можна вас запитати трішки наївно? З чого починався звіт пані Гонтаревої? Із того, що нарешті депутати я до вас говорили, прийшла, як довго сказала. Вони її кликали до залу Верховної Ради, а пані Валерія сказала, що 2 місяці просилася у пана Гройсмана, аби прийти і відзвітувати. Ласка, я не думаю, що це потрібно зараз обговорити. Я думаю про інше. Це важливо, хто говорить правду. Дозвольте, це відверта брехня, я вам наведу приклад. Інші речі. Дивіться, от я аналізував виступ і прийшов до такого висновку, що подається кандидатура на голову Нацбанку президентом, але Нацбанк здійснює своє адміністрування, власне кажучи, в частині монетарної політики, фінансів, все. А Кабінет міністрів України в частині податкової політики, фіскальної політики. І тут, мені здається, немає взаємозв'язку. Якби дві політичні фігури, призначаючи голову податкової, там здійснюючи в Кабінеті міністрів ту політику, не можуть комунікувати нормально з Національним банком і з її головою. І тому тут десь дисбаланс якийсь певний відбувається. То пан Ігор мав би бути тоді за політичною приналежністю таким політичним опонентом, так? Він каже, не хочу виступати. Я би хотів дати людям зрозуміти, що є Кабінет міністрів. Зрозуміло, що ми є Верховна Рада і ми розділяємо відповідальність. Але є принципова відповідальність у прем'єр-міністра України, який відповідає за весь блок. І все то, що буде далі? До чого ми ведемо, так би мовити, до чого рухається ситуація? Пані Валерія відзвітувала і все розвивається пане далі. Пане Олексій, я відповім на ваше питання. Те, що говорила Гонтарева, як довго вона збиралась просити, це відверта брехня, тому що я є очевидцем того, коли фінансово-банківський комітет, який очолює наш депутат від Радикальної партії Сергій Рибалка, багаторазово викликав Гонтареву на звіт. Вона мало того, що не приходила, вона не брала трубку ні в приймальні, казали, чи її нема ні на мобільний, ні на смс від голови профільного комітету. Бачите, така вона пані не може прийти відзвітувати за свою роботу. Я думаю, що і цей звіт відбувся виключно через резонанс в суспільстві, тому що по 4 мільйонах українців, які мають валютні кредити, б'є. Це згубна політика Національного банку. І коли Гонтарева жаліється на низьку зарплату, так, ну, хай звільняється сама, ми тільки підтримуємо. Хай йде, як вона, як інвестиційний банкір, назначено на незрівняно вищу зарплату може йти працювати. А те, що ця людина, м'яко кажучи, не на своєму місці, то Гонтарева має сидіти в тюрмі за те, що сьогодні відбувається. Пане Андрію, нашу позицію ми зрозуміли. Ви підтримаєте, якщо пані Валерія захоче піти, а от пан Ігор? Знаєте, я би виступив в цій ситуації більш ліберально. На моє переконання, не одна причина цієї ситуації, лише особа очільника Національного банку. Безумовно, але вона я себе поводила по посаді. Я би хотів завершити. Безумовно, на моє переконання, питання абсолютно глибшим. І я впевнений, що парламент повинен відігравати в цій ситуації першу роль. У нас є... Ми прийняли проведення парламентських слухань по банківській системі, по стабілізації ситуації. У нас є кілька законодавчих ініціатив в парламенті зареєстровано. Я думаю, що профільний комітет однозначно включиться в роботу по цим законопроектам. Нам потрібно приймати низку законодавчих актів для того, щоб стабілізувати ситуацію і вирівняти ситуацію на за вашою оцінкою стабільність національної валюти. Її можливо досягти. Ми чекаємо траншу від Міжнародного валютного фонду, поки що його немає. Задля цього, власне, Верховна Рада проголосувала за бюджет. Бюджет можна і ви збираєтеся змінювати всередині лютого. Які ще важелі впливу того, аби підтримати якось національну валюту, аби ми не ставали біднішими на очах? Я думаю, в першу чергу має зрозуміти пані голова Національного банку, потрібно здійснювати прозорий менеджмент всередині, який ми не бачимо, на жаль. Тому що дійсно задавали питання, які банки були направлені на рефінансування, чому саме окрема каста банків отримали право купувати валюту. На це все відповіді немає, це все закрито. І ось тут я підтримую Андрія, на мою думку, напевно, там є корупційна складова, раз не відкривають для нас цю інформацію. Це позиція Євгена Євтушка, народного депутата... Сергій Євтушка, я дуже перепрошую, від «Батьківщини». Пане Ігоре, буквально 20 секунд, ваша реакція? На моє переконання, потрібно вирішувати питання в комплексні. Одне
питання щодо відставки голови Національного банку не вирішить ситуацію. Я переконаний, що не один, якщо людина прийде... Отже, вочевидь, попереду ще не один звіт, поспілкуватись з пані Гонтарєвою більш в широкому колі. Дякую, дякую дуже вам. І слово вам до великої студії, Алечко. Дякую, Олексію. Пане Андрію, ви якась народна мудрість, буквально однією фразою. Так, як каже народна мудрість, хочеш завалити якусь справу, створи комісію, провести слухання і так далі. Насправді, ми абсолютно згодні з колегою про те, що вирішувати пане питання Андрію, треба комплексно, але явно неадекватних на посадах чиновників треба гнати в шию, зокрема Гонтареву. Бути їх не повинно. Дякуємо вам за участь у нашій програмі. Андрій Лозовий, народний депутат України від партії Олега Ляшка, радикальної партії. Далі новини номер один. Володимир Андрієвський вже готовий ділитися свіжою інформацією.